В ефірі програма «Відзеркалення». Я Філіп Дикан, як завжди, щиро радий вітати всіх вас. Зараз на Харківщині, саме на Харківщині, а не тільки у місті Харкові, розпочався іде чудовий міжнародний мандрівний фестиваль документального кіно, який називається «DocuDays». А саме про це і не тільки про це, взагалі про стан і справ людей тут у нас у регіоні, поговоримо з сьогоднішнім гостем, правозахисником та координатором, харківським координатором цього фестивалю Юрієм Чумаком. Юрію, вітаю тебе. Добрий вечір. Більше того, сьогодні у день виходу цієї програми, ну принаймні вечірніх випусків, і день боротьби з корупцією. А це тема, яка також напряму стосується прав людини, їх порушення, до речі, не кажучи вже про гідність. Я думаю, і з тобою трішки про це поговоримо. Отже, про фестивалі. Я думаю, в принципі, ті, хто хоч трішки слідкує, не цікавиться не тільки правами, захистом прав людей, а документальним кіно, вони чудово знають, що таке, що такий фестиваль існує, ходять на нього. І таке інше. Але для тих, хто не знає, чому, ну, зрозуміло, документальний фестиваль «DocuDays», значить, те кіно, яке розповідає про права людини, про порушення, про захист, таке інше. А от чому мандрівний? Дивіться, наш фестиваль, він, правильно називається, «DocuDays.ua». Так, «DocuDays.ua». Він саме народився свого часу на Харківщині, потім набув… Він харківську прописку має, так би мовити. Він на харківське місце народження. Аби свідоцтво про народження видавало, там було написано місце народження. А його батько Харків. Часом не Геннадій Кофман? Ну, вони дуже багато зробили теж… Брати Кофмани, да, так? Ага. Саме для народження цього фестивалю. І він… Спочатку був такий, як між собойчик, потім набував більшої популярності, став загальноукраїнським і називався «Дні документального кіно в Україні». Потім він набув статусу міжнародного, тобто з'явилися інші режисери, колеги з країн всього світу, з усіх континентів, окрім Антарктиди, які теж долучилися до нашого фестивалю, і він став називатися «DocuDays.ua», тобто ті ж самі документальні дні в Україні. Він щорічно відбувається в березні, останній тиждень березня в Києві. Проходить як справжній потужний фестиваль з багато атракціями, перформансами, виставками, зустрічами з режисерами, з героями стрічок, з правозахисною тематикою, обговоренням порядку денного стану прав людини в Україні. Обирають лауреатів, переможців, а потім ближче до Дня прав людини, от сьогодні день боротьби з корупцією, а завтра День прав людини, взагалі саме у нас весь прав людини, да, весь цей тиждень прав людини. От ближче до тижня права, десь в листопаді, в грудні, в деяких регіонах ще починають в жовтні, наш фестиваль як мандрівний вирушає областями України. І в Харківській області, от він цього року розпочався 22 листопада і триватиме до 15 грудня. І у всіх регіонах України є ось така штучка, яку можна, до речі, показати. Да? В усіх регіонах України немає такої штучки. Ця штучка там на Херсонщині, на Житомирщині немає такої? Це наша ідея була. Ми хочемо його трошечки оживити, щоб люди, яким є що сказати про наші фільми, вони потім з цим хештегом або фотографуються, або дають таке коротке відеоінтерв'ю, і ми викладаємо. Це фактично хештег, це сторінка нашого фестивалю в Фейсбуці. Тому хто захоче, може заходити і слідкувати за нашими анонсами, дивитися, що вже відбулося, писати якісь свої ідеї, поради тощо. Тобто це Харківське тільки наше регіональне? Наразі, да? Наразі ну, нехай розповсюджується, звичайно. В Києві у нас є просто «DocuDays» величезний хештег, і я оцю ідею поцупив, я вирішив, що файно буде зробити «DocuDays» на Харківщині, «DocuDays.ua» на Харківщині. Ми вирушаємо як мандрівний фестиваль, він тому і називається мандрівний, що ми приходимо. Не чекаємо, поки люди прийдуть в Київ, наприклад, чи прийдуть в Харків до кінотеатру. А ми по містах, містечках, селах всієї області, так само, як мої колеги і колежанки по всій Україні, приїжджаємо, приходимо до тих, хто хоче нас побачити. Ми приходимо до військових частин, ми приходимо до закладів кримінально-виконавчої системи, звісно, до вишив та загальноосвітніх закладів, клубів, бібліотек, до громадських організацій. І ідея яка? Що ми показуємо фільми, документальні фільми для тих, хто хоче їх бачити. Документальні фільми, присвячені або дотичні тематиці прав людини. А їздите ви, цікаво, по зовсім невеличких містечках, може селах, до речі? Їздимо. У нас був досить гарний вже кілька років досвід.
Цього року ми в партнерстві зі Слобожанським ФМ об'їздили 6 районів Харківської області. І показували, я як мешканець Чугуєва, я показую в Чугуєві і в Чугуєвському районі. У нас дуже непогані стосунки. Зараз створена мережа хабів, молодіжних хабів по Харківській області, де весь час таке бурхливе арт-життя і громадське життя відбувається. От у нас покази такі відбуваються в Озові, в Первомайському, в Ізюмі, в Зміїві. Я думаю, що ми знайдемо партнерів і в інших містах. І це добре, про нас вже звичайно знають. Якщо раніше ми, як місіонери, пропонували, ходили, говорили про те, який наш фестиваль класний, зараз, тим більше до тижня права, в мене телефон уривається, бо всі хочуть до себе, да, так, всі запросити. Хочуть запросити до себе. Як добре. І це добре. Ці міста, які ти перелічив, це все ж таки більш-менш потужні такі райцентри, причому, ну, Чугуєв ні, але все-таки місто немаленьке. А в села заїжджали? Були ми звісно, були в села. Як там люди сприймають, цікаво? Ну, от один з показів у нас... І взагалі цікава ця тема? Біляївський НВК в Первомайському районі. У нас вже традиційний... Розшифруй, будь ласка, НВК, щоб всі розуміли. Навчально-виховний комплекс. Так, дякую. Я сам проводжу тренінги з медіакомунікації і раджу не застосовувати абревіатури, які не всі знають. От АТН абревіатуру вже можна застосовувати, всі знають. А от НВК не всі, тільки люди, які дотичні до тематики освіти. Так от, ми вже не перший рік до них приїжджаємо і завжди нас директорка виходить вже на вулиці, зустрічає. Знаєте, я хочу сказати, що воно вартує, як кажуть, не в образу, воно вартує більше, ніж іноді десятки показів у Харкові. Коли оці маленькі діти з величезними оченятами дивляться, затамувавши подих, потім задають питання, потім підходять, дядя, розкажіть оце, висловлюють свої думки. Це дуже файно, і я думаю, що 100% не дарма ми їздимо по цих селах і містечках. В Харкові складніше, тому що Харків більш насичений, звичайно, культурним життям. Тут постійно якісь виставки, вистави, кіно, і в тому числі художнє кіно. Але у нас вже є, кажу, свій намовлений глядач, і я певен, що у нас вже багато показів в Харкові відбулося. І особливість цього фестивалю в тому, що саме зараз тиждень права, кожного дня з 9 по 13 в нас будуть покази на базі джерело хабу за підтримки регіонального представництва Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Угу. Кому, як не Уповноваженого Верховної Ради, звичайно, з прав людини, підтримати документальне кіно з прав людини. Тобто куди можна приходити? 18.00 з понеділка по п'ятницю, Сумська 1, будинок з градусником, ну, третій поверх, і джерело хаб. Там будуть покази у нас, саме сьогодні у нас буде фільм, присвячений політичній корупції, Білінгхед, «Правда в світі посправди». І цей фільм розказує про громадську організацію, неурядові журналісти, розслідувачі, які першими довели, фактично, користуючись відкритими джерелами, довели про те, що малазійські лайнери збили саме за допомогою російського БУКу, так, а не те, як там намагалося в цьому звинуватити українські військові. 10-го, в День прав людини, ми будемо показувати фільм «Ти рота закрий», присвячений. Там, да, там три зірочки стоїть. Три зірочки, так. Але з пісні всім розуміють, не викинеш. Присвячений молодому громадському активісту з села Гатник на Київщині, якому, ну, я не буду спойлером переповідати всю, але якому не дають багато односельців, не дають проводити фактично цю громадську діяльність, але частина односельців його підтримує. Далі буде фільм 11-го числа, коли ягнята стають левами, присвячений і темам екології, і темам браконьєрства, і темам багатьом дотичним. 12-го «Чистильники» – теж дуже цікавий фільм. Про те, як відбувається, всі ми бачили, так? Що в нас була вистава, якийсь комент, а потім хлоп, він зник. В Фейсбуці або в Інстаграмі. От він розповідає фактично зворотній бік того, як це відбувається направду, як люди сидять там зачасту. Хто це робить? Да, своїми це руками, робить? Ось так. Своїми руками, очами, своїми... потім руками. Так, і чим вони керуються? Нашумілий, коли... до речі, доволі фільм. Класний фільм. І
13-та буде фільм «Навмисна смерть», присвячений теж. У нас одна з наріжних тем цього фестивалю – це права людини в мережі. От мережа, нові технології, «Навмисна смерть» розповідає про те, яким чином, як впливають нові оці гаджети, нові оці всілякі технологічні приваддя, як воно впливає на екологію і здоров'я людей, екологію всієї землі. Мало того, в двох словах буквально, разом з кожним цим показом у нас будуть відбуватися дискусії, обговорення, презентації інших, скажімо так, проєктів. Будуть запрошені цікаві гості. 13-го числа у нас буде жива бібліотека. І Білінкет ми супроводимо ще, покажемо і розкажемо разом з представником Чугуївської міської ради, розкажемо про проєкт «Правопіль». Це онлайн-місто, віртуальне місто, де асоціація УМДПЛ створила ідеальні, ну, тобто такі, які вони повинні бути за законом. Асоціація яка? УМДПЛ, так, я перепрошую. Асоціація українських моніторів дотримання прав людини. Я є її керівником в Харківській області. Це асоціація, яку створили колишні помічники міністра ВС прав людини. Нам тоді Могильов порадив займатися правами людини в міліції на громадських засадах. От ми і займаємося цим. Це ще за часів Могильова було. Який відправив вас у Вільно, так сказати, на подорож. Тоді помічником міністра з прав людини цю інституцію скасували, і ми цим займаємося на громадських засадах. Так от, наша асоціація створила онлайн віртуальне місто, де ідеальне відділення поліції, ідеальний СІЗО, ідеальний ЦНАП, ідеальна міська рада. От міську раду нам допомагала розробляти віртуальну міську раду, Чугуївська міська рада і Центр надання адміністративних послуг. Це все теж буде представлено саме 9 грудня. Я так розумію, що у нас є ролик, щоб не просто розмовляти про фільми, а щоб глядач міг подивитись хоч трішки, про що будуть ці фільми. Хоч трохи відчути. І відчути, звичайно. Я пропоную його подивитись. If you go behind a tree, you're okay. You got cover. Фестиваль DocuDays.ua мандрує країною. Жовтень, листопад, грудень. Кінотеатри, будинки кіно, навчальні заклади, книгарні та бібліотеки, установи Державної кримінально-виконавчої служби. 22 області. Понад 30 документальних стрічок. Дозволити програмі змінити вашу свідомість. Отакий от ролик, і знов-таки можна, я бачив, що на афіші є сайт travelingdocudays.ua, ну, трішки задовгий, а я так розумію, що можна і ось по цьому хештегу, так? По цьому хештегу можна заходити, на так, це docudays.ua на Харківщині, всі анонси можна. І вся інформація про покази, що вже відбулися, саме на цій сторінці в Фейсбуці. Дуже важливо, що оці покази, що у нас відбуватимуться 5 днів поспіль, та долучилися чимала кількість громадських організацій і громадських активістів. Це і Wiki Investigation, це і Smart Media, це і громадянська мережа «Опора», це і інформаційний центр «Громадський простір» і багато інших, які зробили чимало для того, щоб людям, які приходитимуть на наші покази, щоб їм було цікаво. І ще одна важлива особливість. У нас ніколи не буває, я це говорю завжди і скажу і сьогодні, ніколи не буває показів кіно, коли світло вимкнули, фільм переглянули, світло вимкнули і сказали, розходимось. У нас фільми – це інструмент. Інструмент для того, щоб дати можливість людині задуматися, замислитися, обговорити. Тобто, після кожного фільму у нас обов'язково відбуваються обговорення, дискусії, і вони є цікавими. І іноді, дуже цікаво. Іноді дискусії тривають довше, ніж сам фільм. У нас бувало таке, що вже оренда приміщення вибігла, нам кажуть, вже пора. А люди говорять, і їм ще, ми потім виходимо ще на вулицю, продовжимо обговорювати. Цікаво, до речі, мені доводилося бувати на таких дискусіях. Харків Тудей теж є одним з партнерів, медіапартнерів. Як і АТН, звичайно. Ну, у вас, я думаю, АТН. Якщо не всі, то майже всі харківські ЗМІ точно підтримують, тому що потужний і правильний, так би мовити, фестиваль. Так от я пам'ятаю, коли, як зазвичай буває, коли зустрічаються люди і починають про щось розмовляти, а бувають ті, хто пережив драми подібні тим, про яких фільми.
не герої фільмів, але подібні. І як вони спочатку мовчать, слухають, прислухаються, а потім їх начебто прориває і починається таке жваве обговорення. Дійсно, це дуже цікаво і безцінний такий досвід, я б сказав. Так. Щодо, я так запитував, чи діставалися і дістаєтесь ви невеличких містечок і сіл, тому що, на мій погляд, дуже важливо, коли люди часто зневірені в тому, що взагалі вони можуть відстояти свої права і відновити справедливість, скажімо так. Вони бачать, що їх співгромадяни, такі ж люди, як вони, майже сусіди, да, але в інших куточках України, вони домагаються відновлення своїх прав і встановлення справедливості. Тому це цікаво, це може бути для них досвід такий. У нас є, я вже про нього говорив, один з фантастичних фільмів вітчизняних. До речі, у нас з 34 стрічок, 12 стрічок є українського виробництва. Це, це ж показник. Раніше вони іноді там як фейерверк вискакували, зараз вже третина, понад третину репертуару – це вітчизняні стрічки. В Первомайському в хабі Комора показували фільм «Ти рота закрий», і ситуація в цьому фільмі, і потім ситуація під час обговорення, вони стали, ну, майже повторилися. Бо цей фільм починається з того, що багато досельців критикують цю молоду людину і кажуть, що він і дурнуватий, наче він лізе, і не треба воду каламутити, і таке інше. І от ми переглянули фільм, багато людей були поважного віку, вони сказали, що нащо, ми ж все рівно нічого не зможемо змінити, нащо це ви нам показуєте. Як часто буває, да, і багато з них навіть встали і пішли. Але були такі, що із людей поважного віку, які сказали, молодці, добре, що ви показуєте, ми віримо в те, що ми не дарма живемо на цьому світі, і ми можемо, кожна людина, вона вартує того, щоб за неї боротися, і кожна людина може щось змінити в цьому житті. І в нас, до речі, під час показу в Харкові, у нас були представники Харківського антикорупційного центру, вони розкажуть про ті випадки нападів на громадських активістів, які сталися в тому числі і в нашому регіоні. Тому ми намагаємося наблизити тематику фестивалю до тих проблем, які є на нашій місцині. От, до речі, щодо нападів на місцевих активістів чи активістів взагалі, я дивився звіт Human Rights Watch, це дуже відомо, всесвітньо відомо. Human Rights Watch. Human Rights Watch, так, да, абсолютно вірно. Всесвітньо відома організація, яка моніторить стан з захистом прав людини, взагалі з правами людини, за 2018 рік і щодо України. За 2019 ще, здається, немає. Він трішки, я думаю, пізніше вийде. І там відмітили, що Україна у 2018 році, до речі, відкотилася назад. Тому що у 2018 році, як ніколи, за останні роки відбулися напади саме на активістів. Ну, всім дуже добре відомий приклад летальний Катерина Гандзюк, абсолютно вірно, яку згадували нещодавно. От, так що в Україні дійсно з цим не все гаразд, так? Не все гаразд. Якщо згадати Human Rights Watch, вони зазначили, що в Україні є проблеми з свободою вираження поглядів, свободою мирних зібрань і саме з нападами на громадських активістів, що є загрозою взагалі для розвитку демократичних інститутів держави. Дуже важливо, от мені дуже часто кажуть, пане Юрію, от ви правозахисник, нащо ви це все робите? Це все там якась робота, відпрацювання грантів тощо. Я кажу, знаєте, дуже, от раніше, коли була суперечка, знаєте, дві системи, так, комуністична, ну, вони називають комуністичною, хоча комуніст так в жодній ж країні не збудували, так, і так звана там капіталістична. Я кажу, візьміть, будь ласка, карту світу і подивіться. Так, Корею, Радянський Союз на півночі соціаліст будував там, а на півдні будував капіталіст. Подивіться різницю. Там Німеччина, вітрина соціалізму була Німецька Демократична Республіка, але люди бігли через Берлінську стіну, їм то в спину стріляли, тому що вони хотіли в ФРН побігти, бо там живі люди краще. Дуже часто зараз просто можна взяти, я аналітику читав, взяти дані от щодо рейтингів України. В минулому році про Україну говорили те, що вона знаходиться на 118-му місці в загальному рейтингу свободи людини. Це цікаво, хто сусіди там наші. Це міжнародний рейтинг. І де вона знаходиться? Вона знаходиться між Арабськими Еміратами, які на 117-му місці, і Того, яка на 119-му, а Росія на 120-му. Тобто ми недалеко від Росії вбігли. Я думаю, маса глядачів, більшість глядачів взагалі не знає, скоріше за все, що таке йде це Того. Да? Але знає, що таке Росія. А про Арабські Емірати думають, що це така розвинута класна держава. Розвинута вона може розвинута, але що але з правами людини там не так все файно. А от країни, які
на перших місцях. Нова Зеландія, Швейцарія, Гонконг. Ну, в цьому році в Гонконгу буде важче. Австралія і Канада. Найгірша ситуація – Лівія, Ірак, Ємен, Венесуела, Сирія. Інший рейтинг – рейтинг верховенства права. Україна на 77-й позиції. Лідерами рейтингу є Данія, Норвегія і Фінляндія. Ага. На останніх місцях – Демократична Республіка Конго, Камбоджа і Венесуела. Тобто ми побачимо пряму кореляцію. Ті країни, де права людини нехтуються, де по ним топчуться, де їх не зневажають, там і рівень життя, і взагалі життя людини, вона нічого не вартує, і ці країни скочуються на узбіччя світової цивілізації. Ці країни, в яких верховенство права, верховенство права – це що? Це значить, що права людини понад усе. Ті країни, в яких верховенство права і права людини торжествують, ті країни показують нам приклад для розвитку. Причому це не обов'язково країна ЄС. Ми бачимо тут Швейцарію, вона ніколи до ЄС не ходить. Але ці країни говорять, що для нас найважливіше, що права людини дотримувалися. Якщо права людини дотримуються, то будь-яка людина, і маленька, і велика, і бідна, і багата, вона принаймні в суді зможе довести свою правоту і не допустити того, щоб її права нехтувалися. Хочу трішки загострити увагу на дуже важливий момент. Я вважаю, от ви сказали такі важливі слова. Часто буває, коли на запитання, а що повинно бути головним у державі, да, от у людському житті, у сфері взаємовідносин між людьми і державою, будемо так казати, багато хто каже закон. Так от не закон, а саме верховенство права, тому що закон можна під себе підлаштувати, під уряд може підлаштувати, да, диктатора, що, чим вони займаються, в принципі. Тому верховенство права насамперед, а вже потім закон, який, звичайно, повинен бути таким, який враховує всі людські права і гідність. Справа в тому, що закони приймають хто? Теж люди, ті, які там при владі. І, до речі, багато міжнародних інституцій зараз говорять про те, що загроза правам людини покладається в тому, що тенденції до авторитаризму посилюються. Не тільки в Росії, ми бачимо і в Сполучених Штатах, президентам намагається на себе ковдру перетягувати. І коли ми говоримо про верховенство закону, закон може в Німеччині за часів Гітлера було верховенство закону. Приймалися закони, які цілеспрямовано втілилися в життя щодо створення концтаборів, знищення євреїв, приниження права всіх. Абсолютно чітко виповнювалося. Да, все виконувалося по закону. Але ці закони були не людськими. Угу. І от саме в тому і є розуміння, що верховенство права – це коли справедливість і права людини є вищими за закон. Якщо закон… У нас є інституція, яка теж, є певні питання до цієї інституції, але яка повинна відслідковувати, є Конституційний суд. Якщо певний закон чи підзаконний нормативний акт протирічить Конституції, вони повинні бути скасовані. Ще один такий важливий, я вважаю, момент, коли бувають випадки, коли люди кажуть, що зараз в Україні… Ну, принаймні, в деяких частинах, насамперед на Сході України, де точиться війна, і не тільки на Сході, трішечки можна знехтувати правами, тому що якщо ти проти ворогів обертаєш це, то це не на користь нам виходить. Як до цього ставитись? Знаєте, у нас дуже цікава і не чітко встановлена, скажімо так, зафіксована нормативна ситуація. Оскільки ми всі розуміємо, що на Сході війна, але де-юре війни немає. Тобто юридично у нас була спочатку антитерористична операція, а потім зараз операція об'єднаних сил. І це накладає багато питань, проблем і обмежень. Ви знаєте, що, в принципі, от ми коли спілкуємося іноді навіть з юристами, часто з поліцейськими, з молоддю, я завжди питаю, які права не можна ні в якому разі порушувати. Цих прав лише двоє. Два. Угу. Це право не бути підданим катуванням і право не бути відданим до рабства. Навіть якщо людина сама каже, я хочу бути рабом, там, щоб я там нічого не тямлю, візьміть мене в рабство. Говорять, що таке буває, щоб людина хотіла. Але… Я думаю, що і таке може бути. Питання в тому, що це не вартує нічого, такі її слова, тому що це неможливо. У нас 10 грудня – це День прав людини. Чому? Тому що в 48-му році була прийнята загальна декларація прав людини, на підставі якої потім були прийняті і міжнародні пакти, і конвенції, Європейська конвенція, тобто документи, які вже несуть обов'язковий правовий характер. Так от, а право на життя, воно не є таким, що не обмежено. Тому що під час війни, якщо ворог в тебе стріляє, ти не можеш сказати, ой, боженька, я ж не можу позбавити. А що ж буде? Мені стрільнули в ліву щоку, я підставлю право стріляти. Звісно, стріляють у відповідь, і люди гинуть. Але важливо, щоб наріжні права людини
права людини, які не можуть бути не обмежені, не скасовані, навіть за війни ніколи ніякою стороною не обмежувалося. На жаль, це буває, і міжнародні інституції, в тому числі управління Верховного комісару ООН з прав людини, воно відмічає, що на сході України порушення допускають, так, значно більше допускають так звані ДНР, ЛНР, але порушення допускають і українська сторона. І тому... це треба визнавати, до речі. І це треба визнавати, і треба робити так, що, я перепрошую, якщо вони бандити, то ми ж не маємо діяти як бандити, бо ми держава. І треба, щоб ми були прикладом, і треба, щоб на нас орієнтувалося, щоб люди, які мешкають на території окупованій... Щоб до нас взагалі не було жодної претензії, навіть питань, можна так сказати. Щоб люди, які мешкають там, вони знали, що в Україні краще. Що в Україні права людини дотримуються 100%. І тоді в них буде бажання, як колись у німці з НДР бігли до ФРН через Берлінську стіну, у них у самих виникне велике бажання повернутися в Україну. Не одразу, не у всіх, але це принаймні буде давати нам таку надію. Взагалі для мене, от я коли мене питають, що таке права людини, я сформулював це однією фразою. Права людини – це людяне відношення до всіх людей. От ми не маємо робити, що там чорні чи білі, повні чи худі, молоді чи підстаркуваті, там до всіх людей, навіть до тих дуже, дуже легко, коли ти добре ставишся до людей, які тобі подобаються. Іноді ми маємо розуміти, що іноді людина нам може не подобатися, але вона має право бути такою. Зараз я не говорю про військовий конфлікт, давайте ми це винесемо, бо під час війни, я ще раз кажу, коли через окуляр снайперської гвинтівки один на одного дивляться, там інше питання. Але в повсякденному житті, в державі, права кожної людини, навіть тої, яка не відноситься до більшості. Права людини – це коли захищені меншість, в першу чергу. Меншини. Знов-таки, до речі, не будемо обговорювати це питання, але зараз часто стає питання, коли меншина починає превалювати і порушувати права більшості. Про це також зараз говорять, але це Південно-Африканська республіка, коли скасували рабство, так, часто чорні стали порушувати права білих. Ми маємо говорити про те, що права людини, вони мають бути непорушними. Абсолютно вірно. І з одного боку спрощуючи, це банальна фраза відома, але вона не стає від того менш правильною. Мені здається, що якщо у будь-якої людини виникає хоч якесь малесеньке бажання щось зробити дурне іншому, тобто порушити його права там на приватне життя, власність, на що завгодно, треба подумати згадати одну просту і чудову думку. Поводься з людьми так, як ти би хотів, щоб поводилися з тобою. Все. На цьому крапка, і я думаю, далі можна вже не казати про інше. А відомий правозахисник говорив, що мої права махати руками закінчиться там, де починається ніс поряд людини, що знаходиться також поряд. Також вірно. Отже, Юрій, дякую за бесіду. Нагадаю, що з понеділка можна, наша програма вийде в той час, коли вже фільми будуть показувати, але на обговорення. На обговорення має ще встигнути, дійсно. Якщо буде бажання, з 10 числа, будь ласка, на Сумську 1 до хабу «Джерело», так? «Джерело хаб», «Джерело», третій поверх. Приходьте, будь ласка, да. І можете знайти ось ще можна показати цей хештег, по цьому хештегу всі сеанси фільмів. Дякую, що дивились нас, бережіть себе, не порушуйте права інших і нехай не порушують ваші. На все добре.